18 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Віталій Півовар. Добрий день. Поблизу Луганська під обстріл терористів потрапили українські військові і журналісти. Двоє солдатів загинули. Поранення отримав кореспондент каналу «Інтер» Роман Бочкала. У нього травмована рука. Ще кілька військових теж травмовані. Крім того, терористи постійно обстрілюють Луганський аеропорт. Про це повідомили самі десантники, які несуть службу на литовищі. Обстріли тривають уже третю добу. Вибухами зруйнували комунікаційний вузол. Про події на Сході – далі у короткому огляді. За останню добу терористи обстрілювали позиції сил АТО 6 разів. Загинули 3 українських військових. Серед них начальник штабу 5-го батальйону територіальної оборони. У нього влучила куля снайпера. Ще 4 бійців поранені. Натомість в районі села Дмитрівка в Донецькій області військові знищили 2 терористські гради. Тривають бої на Луганщині. Протягом ночі поблизу обласного центру лунали вибухи, кулеметні та автоматні постріли. Місцеві жителі повідомляють, що бачили шкільні автобуси з бойовиками. У самому Луганську від обстрілів постраждали житлові будинки. Є жертви серед мирного населення. 3 людей загинуло і 6 поранені. До приїзду Петра Порошенка у Слов'янськ готувався теракт. 2 диверсійні групи були затримані за півгодини до приїзду гаранта. Президент прибув до звільненого міста напередодні ввечері. Там він зустрівся із мешканцями і побачив, як Слов'янськ повертають до нормального життя. До його приїзду у місті вже відновили подачу електрики. Крім того, Порошенко зазначив, що готовий до діалогу з тими, хто погодиться скласти зброю. Але до перемовин мають бути залучені справжні представники Донбасу – металурги та шахтарі. Порошенко відзначив визволення півночі Донбасу як момент народження нової армії, яка продовжить свої ефективні дії та нагородив військових, що звільнювали місто. Дорога українська армія, дорогі українські збройні сили, дорога Національна гвардія, з днем народження. Бо операція в Слов'янську, бо операція в Дружках, операція на Донбасі є народженням справжньої української армії. Українські військові продовжують роботи з розмінування звільнених від бойовиків населених пунктів. Міни та фугаси прибирають з доріг, полів та будівель. Наші військові виявляють та знешкоджують численні склади боєприпасів. У Слов'янську військовослужбовці знайшли чергову схованку терористів з тисячами набоїв до кулеметів та автоматів. Раніше сапери вивезли з мерії Слов'янська цілий арсенал важкої зброї російського виробництва. Анастасія Бобкова, ТВАЙ. МЗС України висловила протест проти незаконної депортації у Росію пілота Збройних сил України Надії Савченко. Нагадаю, льотчицю схопили у полон на Донбасі і понад місяць тримали під вартою. Йшли переговори про звільнення, однак вони були безрезультатними. Нині українка у СІЗО у російському Воронежі. І там лишиться до кінця серпня, так вирішив тамтешній суд. МЗС вимагає від Кремля пояснень, покарання винних та негайного допуску до українки консула. Незаконні дії російської влади отримують адекватну відповідь з боку України і міжнародного співтовариства, наголошують дипломати. В рамках реагування на цю ситуацію Україною висловлено рішучий протест у зв'язку з протиправними діями російської сторони, а також висунуто вимогу щодо невідкладного надання українським офіційним представникам повної та вичерпної інформації про обставини вивезення Надії Савченко до Росії, об'єктивного розслідування цього факту і покарання винних, негайного допуску до громадянки України, українського консула і безумовного звільнення з-під варти та негайного повернення на батьківщину. Нових і ще суворіших санкцій щодо Росії вимагає від Європи Україна. Причина – викрадення Надії Савченко. Про це повідомив голова представництва України при ЄС Костянтин Єлісєєв. Тим часом слідчий комітет Росії переконує, що українська льотчиця перебуває у Росії як біженка. Таку інформацію розмістили на сайті комітету. Там запевняють, Надію затримали після перевірки документів. Росіяни хочуть повісити на нашу військову убивство російських журналістів. Савченко обвиняется в пособничестве в убийстве 2 и более лиц общеопасным способом по мотивам политической ненависти. Судом в отношении Савченко избрана мера пресечения в виде ареста. В данный момент Савченко содержится в одном из следственных изоляторов. И, кстати, в рамках уголовного дела следователи будут выяснять, с какой целью она прибыла в Российскую Федерацию.
Ну і ще до рішення з боку російської Феміди. Басманний райсуд Москви задовольнив клопотання про заочний арешт Арсена Авакова. Чільника МЗС України звинувачують у, цитую, «убивствах, викраденні людини та використанні заборонених засобів під час ведення війни». Нагадаю, раніше цей же басманний суд заочно арештував губернатора Дніпропетровщини Ігоря Коломойського. Майдан спробують прибрати. Навести лад у центрі Києва просить МВС та СБУ генпрокурор Віталій Єрема. Йдеться про негайне звільнення адмінбудівель, які досі займають активісти. Мовляв, такі дії протестувальників є злочином, за який передбачене покарання. При цьому генпрокурор не виключає і силового сценарію. Далі про це Андрій Засаднюк. Андрію, скажи, будь ласка, чи збираються активісти йти геть з Майдану і з адмінбудівель? Що вони самі про це кажуть? Дякую, Віталію. Ні, не збираються, але про все по порядку. Віталій Ярема переконує, що Майдан уже не той, яким був за часів революції. Мовляв, справжні майданівці давно або розійшлися, або захищають Донбас від терористів. А от їхніх ім'ям прикриваються злочинці, переконує генпрокурор. За його даними, залишки самооборони тепер за гроші чинять провокації і тиснуть на бізнес. А на самому Майдані, мовляв, процвітає алкоголізм. Крім того, після втечі Януковича мітингувальники так і не віддали зайняті будівлі, і не тільки державні, а й приватні. Відтак генпрокурор звернувся до МВС та СБУ із вимогою навести порядок. Каже, хоче домовитися мирно і сподівається, що мітингувальники підуть самі. Утім, інакше можуть застосувати і силу, попередив Віталій Ярема. Ми маємо справу не з Майданом, а з його дешевою і тому небезпечною підробкою. Вчинено 158 злочинів. Серед них 4 факти заподіяння громадянам тілесних ушкоджень зі смертельними наслідками, більше 14 розбійних нападів, 73 факти крадіжок, 18 фактів нанесення тілесних ушкоджень. Тому я ініціюю звернення до міністра внутрішніх справ України, голови Служби безпеки України з метою вжити невідкладних заходів для відновлення правопорядку. Рада сотень Майдану вже заявила, нікуди не піде. І звинувачення генпрокурора відкидає. Сотник Михайлівської сотні Спартак Добровольський заявив, влада хоче позбутися протестувальників, бо ті висувають незручні вимоги. А це люстрація, перевибори ради, введення військового стану та чесне розслідування вбивств на Майдані. А ще запрошують генпрокурора особисто прийти на Майдан і розповісти про свої претензії. Тим часом нове тебе містечко продовжує жити своїм життям. Тут люди і проживають, і готують їжу. Вони продовжують ставити свої вимоги, а щонеділі влаштовують громадські віча. Переконують, що просто хочуть і далі контролювати владу, а годують і забезпечують їх, мовляв, звичайні благодійники. Люди кажуть, що розуміють, що створюють незручності, але свою мету вважають важливішою. А чого, як він йому нужен був Майдан? Він от сюди не вилазив, а зараз не нужен. То що до влади прийшли? Ну, треба якийсь компроміс шукати, договор, ну, договарюватися з людьми. Я вважаю так. Щоб було і нам хорошо, і їм хорошо. Оце да. А розганяти, ну, це саме проще, що їм можна зробити. Самі протестувальники переконують, що злочинів не скоюють. Кажуть, їх просто підставляють, мовляв, злочинці переодягаються у камуфляж і прикриваються їхнім ім'ям. А якщо і знаходять порушників у своїх рядах, то і самі ж борються з ними. І задля цього, кажуть, постійно патрулюють периметр і слідкують за порядком. Планами влади розпустити Майдан обурені, просять із ними порадитися та спільно знайти рішення. І навіть попереджують, просто так не здадуться, якщо влада застосує силу, будуть відбиватися. І погрожують навіть викликати колишніх самооборонців, які нині воюють на Сході. Понимаете, є бізнесмени, які спеціально переодягають людей в камуфляж, що десь пілі. Якщо я ночі його ловлю, говорю, виходи оттуда, просто весь вопрос. Що спустись к людям, спустись, а не з телевізора, з екрана. Інукович так поступав, всі так поступали, всі з екрана. А сюди ніхто ні один не прийшов. Коли були нужні їм, добраться до власті. Вони десь днем і ночі ночували, на сценах спали. Предупреждаю, якщо ти будеш людей наманювати, вбивати, то ти пулю в лоб получиш. Ми ж з ним знайомі, так само всі, а остальні. Я говорю, прикрадіть, наведіть порядок.
Наразі все ще продовжується нарада сотень Майдану, і якщо будуть якісь нові відомості щодо рішення, їх ми, звичайно, будемо повідомляти вас у наступних випусках. А на цю хвилину, Віталію, у мене все. Андрій, дивись таке питання. От я знаю, що ти на Майдані був досить часто, ну, майже завжди, під час цих протестів завжди. Ті люди, які там зараз, це ті ж, які були там і взимку, і навесні, чи це вже якісь інші люди? Якщо говорити про моє суб'єктивне враження, то я особисто помічаю, на жаль, помічаю різницю між дійсно людьми, які були у самообороні Майдану під час подій всім відомих, і тим людьми, які знаходяться зараз. Дякую, Андрію. Це був Андрій Засаднюк. Від нього дізналися про плани навести порядок на Майдані і звільнити адмінбудівлі. Про черговий раунд газових переговорів домовились «Нафтогаз» і «Газпром». Цього разу сторони зустрінуться у другій половині липня. Нагадаю, діалог триває з початку травня, однак досі компанії не домовились. 16 червня «Газпром», як і обіцяв, припинив постачання палива для України. Прокачка відбувається лише для європейських споживачів. Нагадаю, Україна і Росія подали позови до Стокгольмського арбітражу. Наші вимоги – встановити справедливу ціну і зберегти чинний контракт, а також стягнути 6 мільярдів доларів як переплату у попередні періоди. Вимоги російської сторони – Україна має віддати борг за спожите паливо у розмірі 4,5 мільярдів доларів. Відмовишся від газу, отримуєш вигідні тарифи. Уряд вирішив стимулювати українців до переходу на інші види палива. На думку чиновників, масова відмова від блакитного палива дасть змогу Україні зменшити свою енергозалежність від «Газпрому». Чим уряд хоче зігріти українців, знає Олексій Савіцький. Олексію, добрий день. Скажіть, будь ласка, яка ж така ідея прийшла в голову урядовця? Привіт, Віталію. Аби взимку знову не спалювати десятки мільярдів кубометрів газу на обігрів домівок українців, у Кабміні вирішили спонукати населення та котельні до переходу на електрику чи альтернативні види палива. Уряд рекомендує Національній комісії Держрегулювання енергетики ввести спеціальний тариф на електроенергію для тих, хто перейде на використання електричних котлів замість газових. Зараз тариф на електроенергію – 1 гривна 19 копійок. Якщо ви придбали електричний котел, то нічний тариф на електроенергію, якщо це електроакумулюючий котел, 30 копійок, в 4 рази менше. Тариф протягом дня 80 копійок. Вигідно відмовитися від газу має бути і котельням, вважають у Кабміні. За словами Ясенюка, якщо зараз котельні працюють з 5% рентабельністю, то після зміни палива вона сягне 21%. А споживачі, котрі підключені до такої котельні, отримують 10% знижки. Якщо Україна таким чином зможе побороти свою залежність від газу, то через десятиліття має шанс стати самодостатньою, вважає Ясенюк. Якщо ми зреалізуємо, а це є наше завдання – план по збільшенню обсягів електричної генерації, через 10 років Україна буде повністю енергонезалежною державою. У нас є для цього всі можливості. Аби зекономити якнайбільше газу, в уряді замислилися навіть про зменшення нормативної температури повітря у приміщеннях на 2 градуси. Торік, як розповідають в уряді, лише на пізньому початку опалювального сезону вдалося заощадити 1 мільярд кубометрів блакитного палива. Тепер же чиновники очікують, що до тотальної економії газу долучаться і приватні інвестори. Ми гарантуємо тим суб'єктам, які інвестують свої кошти в переобладнання котлів, гарантуємо їм повернення їхніх інвестицій і таким чином даємо сигнал іншим суб'єктам для того, щоб вони використовували такий досвід. На грошову допомогу уряд розраховує в питанні відновлення Донбасу. За попередніми підрахунками, терористи лише інфраструктурі завдали збитків на суму понад 8 мільярдів гривень. Їх Україна планує залучити, зокрема, й у міжнародної спільноти. За словами Ясенюка, така допомога буде своєрідним планом Маршалла для України. Презентують його у вересні. На цьому в мене все. Віталію. Олексію, дякую за подробиці. Це був Олексій Савіцький. Від нього дізналися про плани уряду перейти на інші види палива.
Тим часом Сербія погодилася будувати російський газопровід «Південний потік», який йде в обхід України. Напередодні, пізно ввечері, у Белграді «Сербіягаз», «Центрогаз» і «Газпром» таки уклали контракт. Будівництво ділянки газогону «Південний потік» на території Сербії коштуватиме 2 мільярди 100 мільйонів євро і завершити його обіцяють до кінця 2016 року. Нагадаю, Угорщина також будуватиме свою частину магістралі, хоча ставлення до цього газопроводу у ЄС неоднозначне. Під тиском Брюсселя минулого місяця Болгарія заморозила будівництво, а от Австрія навпаки підписала угоду про початок робіт. У Відні вважають, що це сприятиме зміцненню безпеки енергетичних поставок до Європи. Хоча український газопровід при його заповненні задовольняє усі потреби європейців. І повертаємося зараз до теми, яка вже була. У нас просто готовий сюжет. При звільненні наметів на Майдані силового сценарію не буде, так і обіцяє мер Віталій Кличко. Крім того, він презентував програму першочергових кроків на посаді очільника столиці. Пріоритетними Кличко вважає боротьбу з корупцією, прозоре та ефективне використання бюджету і залучення інвестицій. Також цивілізовано команда мера хоче вирішити питання з мафами та стихійними ринками та організувати муніципальну поліцію. Далі про це Марія Черняхівська. Півтора року. Саме за такий час команда нового мера планує вирішити низку проблем міста. Зокрема, розвантажити його центр. Віталій Кличко збирається делікатно домовлятися з людьми про звільнення будівель і вулиці Хрещатик від наметів. Каже, центр – візитівка європейської столиці, тож має бути у належному вигляді. А там чомусь досі продовжують лунати постріли, додає мер. Я впевнений в тому, що ми повинні спілкуватись і робити так, щоб люди пішли. Силовий розгон Майдану, я впевнений, може бути, це тільки крайній якийсь крок. Я не розглядаю цього, ніколи не розглядав. Переконання, спілкування і результати є. Велика частина людей самооборони Майдану зараз переселяються до Київської фортеці, де ми виділили місто для проживання. Насамперед потрібно наповнити бюджет. Цим і займається зараз новообраний мер. Наразі ж дефіцит кошторису понад 3 мільярди гривень. Кличка дивує, що великі стихійні ринки дають мізерні кошти у бюджет столиці. Також він переконаний, що податки, які сплачують кияни, мають і залишатися у їхньому рідному місті. Щодо практичних справ, до кінця року буде введено в експлуатацію майже 100 нових вагонів метро і 80 тролейбусів. Відкрити розв'язку на Поштовій площі планують вже до Дня Незалежності. А от метро мешканці мікрорайону Троєщини побачать не скоро. Скоріш за все, туди курсуватиме швидкісний трамвай. Та й це буде не раніше, ніж добудують Подільсько-Воскресенський міст. На сьогоднішній день потрібно 4 мільярди гривень для того, щоб закінчити мост. Якщо ми мост закінчимо, то фінансування, скажімо, скоростного трамвая, або там легкого метро, либо как бы есть еще планы по заводу электрички, скажем, на метро, да, которая ездит по путям Укрзалізниці. Там есть несколько планов транспортной схемы. Для этого мы должны закончить ее. У своїй програмі мер виділив декілька пріоритетів. Основний з них – нищівний удар по корупції. Для цього передбачено скорочення кількості комунальних підприємств і прозорість у їхньому звітуванні. Доступною стане інформація про те, кому належить певний об'єкт або ж ділянка. Наступний пріоритет – відкрите та ефективне використання бюджету міста на потреби киян. Прозора і зрозуміла процедура визначення тарифів, розширення мережі дитячих садків, фінансування шкільної освіти, передача в оренду за доступними цінами житла тим, хто його потребує. Також мер активно планує залучати інвестиції, зокрема на розвиток транспортної інфраструктури та створення умов для безпеки і комфорту киян. За цим пунктом як зручні велодоріжки та автошляхи, так і кращі екологічні умови. Та великі гроші на амбіційні плани мер поки шукає. В казначействі лежать київські гроші, які ми не можемо витягнути. Я на цю тему спілкувався з прем'єр-міністром Яценюком. Я спілкувався з міністром фінансів. На жаль, вони не можуть допомогти, тому що ситуація дуже складна. Не тільки у Києві, взагалі в країні. І тому ключове завдання ми своє я бачу для того, щоб припинити тіньові схеми, для того, щоб гроші на сьогоднішній день знаходили в бюджет міста, а не в кишені корупціонерів. На думку команди Кличка, Київ представляє Україну, тож треба збільшувати доходи у місцевий бюджет. Відтак очільник міста сподівається на законодавчі ініціативи і зміни на користь столиці. Марія Черняхівська, Зорян Бень, ТВАЙ.
Вітчизняні рятувальники вийшли на світовий рівень. Україна стала 38-ю країною, яка успішно пройшла міжнародну атестацію у системі ООН з питань пошуку та реагування. Як рятувальники переходять на рівень роботи за європейськими стандартами, розкаже Анна Нищенко. Техногенна катастрофа, розвалені будинки, постраждалі під завалами. Це не аварія світового масштабу. Це українські рятувальники проводять навчання. Тому і жертви не справжні, і кров – це фарба. Командир наш. Він малював акварелью всю. Це спеціальна акварель, є така спеціальна. І виходить, як настояще. Відтепер українські рятувальники – фахівці міжнародного рівня. Атестацію в системі ООН пройшла команда державного підприємства «Мобільний рятувальний центр». Відтак вітчизняні фахівці можуть виїжджати на допомогу постраждалим не лише по Україні, а й за кордоном. Це, за словами очільника Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бучковського, ще один крок у переході України на європейські стандарти. Якщо ми прибуваємо першими у країну, де трапилось лихо, то ми фактично є першими керівниками проведення рятівних робіт. Всі інші країни виконують чітко наші вказівки. Пошукова рятувальна команда важкого класу, яка може працювати цілодобово на протязі 10 діб і на двох окремих місцях. Готові виконувати завдання в будь-якої точці світу. До команди входять пошукова, медична, рятувальна частини, а також бригади, які відповідають за логістику і зв'язок. Загалом до 100 осіб. Серед них – рятувальники, які брали участь у ліквідації наслідків вибуху газу у Миколаєві у травні цього року. За виконану роботу отримують нагороди і відзнаки від Кабінету міністрів. Серед нагороджених – Віктор Вельмик. Він – рятувальник зі стажем. Каже, що й досі не може звикнути до страждань людей. Найважчим було діставати тіла. Неживі тіла. Це завжди важко, до цього привикти не можна. І така робота в нас. Покликанням свою професію називає рятувальниця Юлія. Їй усього 24 роки, а вона вже обіймає керівну посаду. Своїм прикладом доводить, ця нелегка робота посильна жінкам. Це, скажімо, призвання більш ніж вік, більш ніж обставини, більш ніж гендер, це більш ніж стать. Є серед атестованих у системі Організації Об'єднаних Націй і чотирилапі рятувальники. У мобільному центрі 8 собак із сертифікатами. Серед них навіть світовий чемпіон на ім'я Че Гевара. Торік він переміг на першості світу зі службового собаківництва. Че Гевару тренують згідно зі спеціальною програмою за європейськими стандартами. Це міжнародна, Організація ІРО, сокращенно називається, по которым просто-напросто цим стандартам ми стремимося дресирувати наших собачок. Рятувальники кажуть, за новими стандартами готові працювати у будь-якому куточку України або світу, але сподіваються, що такої роботи буде якнайменше. Анна Нищенко, Роман Климчук, ТВАЙ. Ну і поки що у мене все. Більше інформації буде вже о 9 вечора. Далі ще новини спорту. Дякую, що дивитесь. В ефірі телеканалу ТВАЙ черговий спортивний блок наших новин у студії Василь Полотай. Сльози, розпач, національна трагедія – все це вчора пережила Бразилія. Країна-господарка 20-го за ліком чемпіонату світу з футболу, ювілейного чемпіонату. Те, що вчора відбулося в місті Бело-Орізонте, надовго запам'ятається як і бразильцям, так і збірні цієї країни. На жаль, для пентакампеонів як чорний день. Найбільша в історії поразка збірної. Найбільш розгромний рахунок у півфіналі за всю історію проведення чемпіонатів світу. Бразилія поступилася Німеччині за якихось 18 хвилин – з 11-ї по 29-ту. Селесау були розбиті, знищені, розтоптані, кому що подобається. Перед десятками тисяч вболівальників на трибунах стадіону Мінейран та на очах в десятків, а то й сотень мільйонів телеглядачів світу. Вже на 30-й хвилині стало зрозуміло – Німеччина – перший фіналіст Мундіалю. Як і в боксі, можна було викидати білий рушник. Однак у футболі таке правило не передбачене, що й вилилося ще в 2 голи вже у другому таймі. Деякі з них – це просто знущання над деморалізованою і спустошеною бразильською обороною.
Забивали Мюллер, Клозе, Хедіра, дублі на рахунку Кроса та Щурле. Гол Мірослава Клозе став 16-м забитим ним на чемпіонатах світу, і це новий рекорд FIFA. Нападник Бундестім обійшов легендарного бразильця Роналду, котрий коментував цей поєдинок на один з каналів бразильського телебачення. Зрештою, на 90-й хвилині Оскар гол престижу таки забив. 7-1. Що бразильцям погано, то німцям виявляється клас. Загальнонімецьке божевілля і загальнобразильський розпач. Обидві ці країни природньо вчора спокійно не спали. У Берліні біля Бранденбурзьких воріт ейфорія накрила багато тисяч вболівальників ще після першого тайму, коли Бундестім пішла на перерву. Лідируючи вже 5-0, натовп у центрі міста був величезний. Люди розмістилися на території діаметром майже 3 кілометри. Звісно, що після такого матчу гуляли німці всю ніч. Зранку всі поважні газети вийшли із першою шпальтою, присвяченою тріумфальній перемозі команди Йоахіма Льова над Селесао. А от у Бразилії відбулося те, чого побоювалися організатори та правоохоронні органи. Прихильники Селесао, розлючені принизливою поразкою своєї команди, почали влаштовувати локальні бійки, погроми, ну а також вчиняли грабежі заїжджих туристів. У Сан-Паулу відзначилися тим, що спалили національний прапор. Схоже, розпач був настільки великим, що геть перекривав здоровий глузд. Знущання над національними символами в Бразилії – це злочин, що тягне за собою кримінальну відповідальність. Однак обличчя активісти не ховали. Ще в Сан-Паулу спалили як мінімум 6 автобусів. Поліція в посиленому режимі працювала тут всю ніч. Довелося навіть застосувати сльозогінний газ, аби розігнати натовп. Так само ніч пройшла і в місті Ресіфі. У Белорізонті, де якраз відбувався півфінал, все, схоже, обійшлося спокійніше. Правоохоронці затримали тут лише кількох бразильців, які намагалися провокувати бійки у фан-зоні. Подібна ситуація була і в Ріо-де-Жанейро, однак там відзначилися тим, що розграбували кілька магазинів з електронікою. Суперник збірної Німеччини буде визначатися сьогодні у другому півфіналі о 23-й годині за київським часом. Між собою зійдуться Нідерланди та Аргентина. Обидві команди показали 100% результат, граючи ще на груповому етапі. Ну а в плей-офф трохи змусили понервувати власних вболівальників. Команда Алехандро Сабеллі добряче намучилася спочатку із Швейцарією, яку здолала тільки на 119-й хвилині матчу і тільки мінімально переграла збірну Бельгії в чвертьфіналі. Не один раз ми згадували в наших ефірах тезу, яку тиражують багато світових ЗМІ. Своєю якістю гри Аргентина на турнірі не вражає. Однак індивідуальні можливості Ліонеля Мессі, котрий забив рівно половину з усіх забитих м'ячів Аргентиною на Мундіалі, та його партнерів Анхеля Ді Марії та Гонсало Ігуаїна, дозволяли не швидко, але впевнено рухатися вперед. Ді Марії, щоправда, в цьому матчі не буде. Травма стегна не дозволяє йому взяти участь у півфіналі. Відновився після травми Серхіо Агуеро, який в плей-офф ще не грав. Однак не факт, що його відразу випустить Сабеллі. Натомість відбув дискваліфікацію фланговий захисник Рохо. Через 24 роки Аргентина увійшла до числа 4 кращих команд у світі. Я вважаю, що наша команда вже перемогла. Подивимося, чи зможемо ми здобути нову перемогу. Є кадрові проблеми і в Нідерландів. Проблеми зі здоров'ям перед грою відчували Робін Ван Персі, Даріл Янма та Найджел Де Йонг. Кожен із них і навіть Де Йонг таки можуть вийти сьогодні на поле, однак якщо будуть готові на 100%. Така ось позиція головного наставника помаранчевих Луї Ван Гала. Ранніше цікавіше виглядали за свого суперника у групі, де здобули яскраві перемоги над Іспанією, Австралією та Чилі. На морально-вольових голландці пройшли Мексику в 1/8 фіналу. Ось з Коста-Рикою довелося помучитися. Хоча, на відміну від Італії та Уругваю, Нідерланди сенсаційну збірну обійти змогли. Тепер для них на кону путівка до фіналу. Ми граємо проти Аргентини, сильного суперника. На тренуваннях ми відпрацьовували деякі цікаві моменти, які можуть допомогти нам. Є деякі заготовки, але тепер потрібно зібрати все в одне ціле, щоб це дало результат. Про теніс і українських спортсменів. Еліна Світоліна не протрималася довго на турнірі WTA в австрійському Бад Гаштайні. У другому колі змагань з призовим фондом 250 тисяч доларів українка поступилася представниці Швейцарії Штефані Фьогеле. Перший сет став провальним для нашої співвітчизниці 2-6. От надія на успіх мала місце в другому сеті, коли Світоліна змогла зробити брейк і вийти на рахунок 5-5. Однак тут Фьогеле додала і таки вирвала партію, а з нею і весь поєдинок. 7-5 Еліна Світоліна припиняє змагання.
Ну і така невеличка усна інформація. У ці хвилини, можливо, секунди, завершується п'ятий етап Тур де Франс. Супервело багатоденки. Є одна сенсація зі знаком мінус. Минулорічний переможець Кріс Фрум у складних умовах на бруківці під сильний дощ впав і зламав, скоріш за все, ключицю. Тому вибуває із цих змагань. Детальніше, аби так зберегти інтригу, скажу, що про цей тур ми поговоримо. П'ятий етап, власне, Тур де Франс, поговоримо в нашому наступному випуску спортивного блоку. Буде це під час новин о 21-й годині. Дочекайтеся, буде ще багато чого цікавого.